Сумському районі сформовано 6 об'єднаних громад, а це найбільша їх кількість в області. Одній з перших, Хотінський, виповнився рік. Наприкінці 2016-го Хотінська селищна рада об'єдналася з Кіндратівською та Олексіївською сільськими радами. Тепер це 5-тисячна громада з центром у Хотіні. Оскільки вона порівняно невелика, вирішили поки що не створювати ЦНАП та наповнювати бюджет з податків на землю. На території ОТГ працює 5 сільськогосподарських підприємств, а це 15 мільйонів прибутку на рік. Хозяйство розвивається, нові технології, нова техніка. Єдине, що робочі місця, не вистачає кваліфікованих спеціалістів. Коли приходить нова техніка, я чесно вам скажу, що посадити на сьогоднішній день из того запаса и резерва, что имеется в наших населенных пунктах, это на сегодняшний день есть проблема. И при том высоком заработке, просто квалификация еще не соответствует тому уровню, поэтому есть проблемы. Ну, решаем общими усилиями. Я думаю, что ничего страшного нет в том, что объединились мы. И если будет укрепляться, от этого тоже мы только поимеем. Село за этот год значительно подтянулось, порядки наводятся, что-то строится, что-то ремонтируется. В перспективе, я думаю, что и дороги будем, основной момент у нас, конечно, с дорогами. В этом году кусок уже отремонтировали, я думаю, что в дальнейшем на этом останавливаться не надо, чтобы дороги – это больной вопрос. Не только наш, я думаю, что всего района больной вопрос. Тому не будемо останавливатися на достигнутому, а будемо розвиватися. В цілому бюджет об'єднаної громади з надходженнями від держави сягає близько 40 мільйонів гривень. З делегуванням повноважень на місцях люди самі вирішували, куди краще і необхідніше вкладати кошти. Бо люди, які живуть на цьому селі, вони краще знають, як їм використовувати той ресурс, який у вас є. Ви краще мене чи його знаєте, бо ви на ньому живете. Але ж ви маєте порахувати і проконтролювати, щоб цей ресурс дійсно ефективно використовувався. Тому кажіть, що треба робити. Я завжди, так би мовити, буду до ваших послуг і робити те, що ви будете підказувати для ваших територіальних громад. Найбільша проблема українських сіл – бездоріжжя, тож громаді вирішили починати розвиток території з ремонту доріг. Частково відновили покриття Суми – Олексіївка-Писарівка, Хотінь-Кіндратівка-Степне. І це лише початок, бо в громаді планують розвивати власне комунальне підприємство, яке займатиметься ремонтом доріг. Ми зробили дорогу до Олексіївки, 1 370 000, і частково до Кондратівки. Зробили дорогу по Хотіні, ви сьогодні побачите там. Вони сформували своє комунальне підприємство, яке займається вже ремонтом дорог внутрі громади. От. А найголовніше, що приємне, що вони врахують всю територію. Вони не почали з центру, хоч сам Ніколай Іванович Таряник, він живе в Хотіні, але ж він почав всі ці роботи не з Хотіні, а з Олексіївки, Кондратівки. В Кіндратівці триває ремонт сільського клубу, а в Олексіївці повністю завершили реконструкцію будинку культури, який не працював близько 7 років. Оновлення покинутого приміщення обійшлося у 500 000 гривень. Фактично зроблено було все. Починаючи з опалення і ремонт внутрі, і часткове перекриття криші, і козирьок оце робили. Олексіївська сільська школа. В ній навчається 60 учнів. Сюди за рахунок субвенцій на розвиток інфраструктури та за власні кошти придбали шкільний автобус і паливно-мастильні матеріали. Відремонтували дах, змінили двері та вікна. А ще закупили мультимедійне обладнання – 3 комп'ютери і канцтовари. Відчули ми дуже фінансову підтримку в цьому році. Крім того, що це капітальні вкладення, засобами забезпечені, канцтоварами забезпечені. За попередні роки це найбільше вкладення фінансове було. Загалом на заміну дверей та вікон кожна школа об'єднаної громади отримала по 300 тисяч гривень. Стільки ж і навчальний заклад села Степне, де навчається лише 6 дітей. Ви бачите результат нашої роботи. І я хочу сказати, що ми отой міф, що не все на центр, а на маленькі села, нічого. Мабуть, ми за рік його вже розвіяли, цей міф.
У самому центрі громади Хотійні до Нового року планують завершити будівництво центральної амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вже освоїли більше мільйона державної субвенції на капітальні видатки. Чекають на 630 тисяч гривень, щоб відремонтувати і це занедбане приміщення, де облаштують стаціонар. А поруч будинок, який також відновлять і поселять лікарів. У планах взяти на роботу 17 медпрацівників. Попри те, що ремонти йдуть повним ходом, у стоматологічному кабінеті вже приймають пацієнтів. З допомогою депутата Верховної Ради Сугоняки Олександра Лінича, з яким ми тісно співпрацюємо, значить, ми домовились про цю субвенцію, нам її виділи з держави, і ми сьогодні ведемо цей ремонт. Якщо б не було такої об'єднаної громади, ні Хотінь би, ні Олексіївка, і в нас ще ведуться роботи сьогодні в Кіндратівці, в будинку культури, закінчуємо до Дня села, до 19-го, колосальні роботи, ми б самі окремі громади не підняли. Хотінська громада має стати прикладом для інших ОТГ області. Таке завдання ставить перед собою керівництво Сумського району. Моє завдання – підтримувати таких керівників, де можна підставляти плече, тому що перші кроки дуже важкі, дуже багато помилок. Ну і зараз подивитися, я вважаю, на рівні держави допущено дві грубіші помилки. Перше, спочатку треба було зробити закони і прописати повноваженням громади, а потім їх створювати. У нас це навпаки. І друге, ми повинні були гнатись не за кількістю громад в районі чи в області, а потрібно розуміти, при якій чисельності мінімальні громада спроможна. Наше бачення зараз ось показало 10-15 тисяч. Щоб стати справді спроможною громадою, п'ятитисячна Хотінська ОТГ планує укрупнюватись. Серед проблем називають нестачу кваліфікованих кадрів в освітній і медичній галузях. Велика проблема – це кадри. Кадри, які повинні бути сильніші, ніж вже діючий директор школи, правильно? Ніж діючий головний лікар там, чи директор будинку культури. А де їх таких взяти? Неможливо знайти. Тому потрібно йти поетапно. І перш за все, поетапно потім і підійти до передачі всіх цих кадрів. Потрібні й фахівці, які б допомогли залучити кошти міжнародних грантових проєктів. Саме тоді, говорить директор департаменту економічного розвитку, повноцінно функціонуватиме Хотінська громада. Треба говорити про залучення фахівців із знанням англійської мови обов'язково. Думайте, і це якби да, для того, щоб люди вам потрібно буде не сьогодні, завтра буде прийнято закон про передачу земель за межами населених пунктів, будуть передані вам повноваження. Тобто вже питання залучення інвестицій, в тому числі іноземних, буде виключно вашій прерогативі. Але однозначно, для того, щоб співпрацювати з грантовими ресурсами Євросоюзу, із залученням іноземних інвестицій потрібно вам говорити і вести мову про те, щоб як мінімум хоча б одна людина володіла англійською мовою, да, яка б могла, яка б розумілася на цих всіх процесах і була допомогою в залученні ресурсів. А повірте мені, коли міжнародна технічна допомога працює на теренах якоїсь там району, області, да, то між собою вони спілкуються і поширюються, і якщо ще проєкт працює позитивно в теренах, ну, в межах громади, то однозначно буде позитивний відгук про вас і для інвесторів, які бажають інвестувати в територію. Ви знаєте, що зараз дуже багато проєктів починається йти в рамках підтримки ОТГ, але секторальних проєктів. Да? От перший – це те, що ми з вами почали, це нова українська школа, да, новий освітній простір, будівництво амбулаторій одночасно, де буде і питання приймального відділення, да, сімейного лікаря, і питання проживання його на ній. Тобто на це держава також буде виділяти кошти. Виділятиме кошти, і це також, я думаю, що питання для того, щоб громада брала активну участь у цих процесах також. Лична копійка, яка буде залучена за рахунок державного бюджету при мінімальному співфінансуванні з громадою, я думаю, ну це тільки такі проекти потрібно якби підтримувати, брати в них участь. У Хотінській ОТГ вже озвучили плани на наступний рік – встановити додаткові сміттєві баки та придбати спеціальну машину для вивезення твердих побутових відходів, зробити вуличне освітлення на сонячних батареях та розвивати соціальну інфраструктуру села – спортивні, освітні, культурні і медичні заклади.